Damn. Алексей Арестович. Хуторской путинизм. Самобытность нации есть результат взаимодействия идей, приходящих сверху, с конкретным ландшафтом снизу, опосредованный и рафинированный конкретными деятелями национальной культуры. Что нужно знать про кучмовскую модель Украины, торжественное возвращение которой мы наблюдаем где-то с недельку? Эта модель – жесткий центр с опорой на силовиков, выдаивающий регионы и торгующий преференциями посредством коррупции с финансово-промышленными группами, подавляющий самоорганизацию и децентрализацию, результат торжества российских идей и архетипов на украинской почве, хуторской путинизм. Кульминация контрреволюционного разворота – вчерашняя оговорка «цинични Бандеры». Украина, которую мы знаем, это тяжкое наследие 350 лет московского ярма. Государство возглавляют представители советской номенклатуры, периферийного разлива. Они могут не знать ни слова по-русски и повсюду співати солов'їною та калиновою, но кремлевская номенклатура им ближе и понятнее, чем украинский дух, а самое главное, роднее во 100 крат. Отсюда резюме. Перше. Оця зубожилість навколо – це не справжня Україна. Друге. Справжньої України ми не знаємо. Її ще треба відкрити. Третє. Ця Україна вразить як власне нас, так і весь світ. Завдання часу – пошук та уточнення української ідеї, яка у найбільш загальних нарисах полягає, на мою думку, у розвитку самобутності кожної землі у складі єдиної соборної держави, з сильним центром, здатним забезпечити виконання універсальних правил гри, додержання спільних цінностей, представництво на міжнародній арені, національний захист та безпеку, інноваційний розвиток, створення умов для всебічного розвитку людини, як вільної та творчої особистості, відтворення своєї частки сенсів для об'єднаного людства. А гідру ми задавимо. У дорогу, панство!